офіційно підтвердили перший випадок мавпічої віспи. Пацієнта госпіталізували до медзакладу з легким перебігом хвороби, підвищеною температурою та висипом на тілі. Про це повідомили у МОЗ та надали свої рекомендації. Та що про цю недугу знають дніпряни і чи не панікують через можливе поширення? Зараз дізнаємось. Звісно, всі, як говориться, бояться. Ну, як говориться, як ходили, так і ходять. Ми від посту привіти, тому нас це не хвилює. Я читав, але ми пережили вже не одну пандемію, тому якщо придержуватись санітарних норм, мити руки, я думаю, все буде добре. Я взагалі нічого не боюсь. У мене організм закодированный пока. Говорят, что на 50 лет. Ну а там кто его знает? Может и попадусь. Наверное, как коронавирус. Читала и YouTube смотрела и все. Да, слышала, что у нас уже нашли. Ну, хочется надеяться на лучшее. Вообще-то, конечно, плохо, когда беспечно. Но хотелось бы уже в магазине, уже ношу с собой маску. Если что, в магазине точно буду одевать. Вы знаете, маски, наверное, все-таки нужно одевать. Це точно. Читали, чули про таке, що це з чим його їдять, ще не вчитувалися. Треба гуглити. Що воно таке? Раз зареєстрували вже перший випадок, треба почитати, щоб хоча б розуміти, що воно таке. Яка ваша думка стосовно цього? Думаю, що все буде добре в нас. Добре. А ви будете там гуглити, дивитися інформацію, симптоми, все таке? Будемо, да. Ну, я про це чула, да. Ну, боюсь чи не боюсь, чому бить тому не мінувати. Ну, а захищатись буду, як звичайно, маску буду носити, як це допоможе. Ну, а як не допоможе, то вже перехворіємо, куди дінеться. Було в новостях, прочитали попередження, рекомендації. Подивимось, що буде далі. Не боїтеся, що воно так виросте, як з коронавірусом? Ну, війна страшніше. Пандемії не буде, мало випадків. Коронавірус раптово настиг, а тут один випадок в Україні поки що, так що не буде.